Як добре. Видів би мене тато зараз. Він би теж захотів. Лежеш, блях, ноги віддихають. Сирість. Квіточки. Косульки. Йофана бабай. У мене загорілися очі. А, я певне курити лишу назавжди. Села. Блядь, а з них самогонку не можна було робити? Кру, так пахнуть, блядь, я би така самогонка була. Сильно, блях. Ні? Блядь, піздец. Ще ніхто не додумався, я перше запатентирую. Ладно, блядь, дам, блядь, хватить, блядь, розміщталися, блядь.